Параграф 44, 45 виникнення міста Рима в Італії Римська Республіка в VI столітті до нашої ери. Природно кліматичні умови Апенінського півострова населення давньої Італії. Італія розташована на Апенінському півострові, довгій вузькій смузі суходолу, що заходить далеко в море. Уздовж усього півострова тягнеться гірський хребет. Апеніни. На заході гори менш круті, а в деяких районах переходять у родючі долини. Гірські рівнини східної та центральної частини Італії вкриті густими лісами і мають чудові пасовища, тому населення здавна тут займалося скотарством. Це заняття і дало назву півострову Італія, що означає країна телят. Населення Італії в найдавніші часи складалося з різних племен: кельтів, галів, італіків, латинів, самнітів. Найчисленнішим був народ етрусків. Етруски займалися землеробством, була розвинена торгівля, кораблі. Етрусків з'являлися Карфагені, Фінікії, Греції. Етруски створили свою писемність. Ученим в XIX столітті вдалося реконструювати етруський алфавіт, з'ясувати, як вимовляється кожна літера. Однак розшифрувати мову поки нікому не вдається. Виникнення міста Рима та правління царів за однією з легенд про заснування Рима, новонароджених синів Близнюків бога Марса. Та нащадків троянців жорстокий цар наказав кинути в річку Тибер. Але немовлят знайшла і вигодувала своїм молоком вовчиця. Пізніше малюків підібрав пастух і виховав як своїх дітей, давши їм імена Ромул і Рем. Коли брати виросли, вони вирішили заснувати нове місто там, де їх було знайдено. Але посварилися і Ромул убив Рема, а потім заснував місто, яке назвав Римом латинською Рома. Легенда оповідає, що це було в 753 році до нашої ери. Ромул був першим правителем Рима. Після Ромула правили шість царів. Так званий царський період тривав понад два століття. У цей час римляни жили общинами, які складалися з великих родин латинської фамілій. На чолі родини стояв батько-патер, а членів родини називали патриціями. Патриції нащадки найзнатніших родів були привілійованою верствою населення в Римі. Вони пишалися тим, що їхні діди і батьки заснували Рим. Іншу частину населення, що походило зі скорених племен, завойованих територій або переселених з інших общин, називали плебеями. Плебеї займалися землеробством і ремеслами. Вони повністю залежали від патриціїв. У господарстві використовували також працю рабів. На чолі общини стояв цар. Царя обирав довічно римський народ. Разом із царем правив сенат, рада старішин. Для вирішення найважливіших питань скликали народні збори. Царська форма правління проіснувала до 510-го року до нашої ери. У Римі спалахнуло повстання проти останнього царя, що закінчилося вигнанням тирана і падінням царської влади. Патриції взяли владу до своїх рук, проголосивши республіку. А варто запам'ятати. Республіка у перекладі з латинською справа народу держава, якою управляють обрані на певний період громадяни. Період в історії давнього Риму з кінця VI до I століття до нашої ери називають республіканським. Римська республіка організація влади та римське суспільство. Згодом після проголошення республіки спалахнула боротьба між патриціями та плебеями, що тривала близько 200 років. Плебеї висували такі вимоги: рівність у політичних правах із патриціями, на вищі державні посади, консула, судді, скарбника обирали тільки патриціїв. Переді общинних земель. Консули не роздавали завойовані землі селянам, а віддавали в оренду знатним людям. Ліквідація боргового рабства. Селяни, які мали небагато землі, позичали гроші в багатіїв і часто потрапляли до них у боргову кабалу. Боржників мали право саджати до в'язниці бити. Плебеї вимагали записати всі закони. Щоб судді не могли їх витлумачити по-своєму і застосувати проти плебеїв, Патріції поступилися, і в 450 році до нашої ери спеціальна комісія записала закони на 12 мідних таблицях, що були виставлені на головній площі Рима в форумі центрі суспільного життя і повсякденного спілкування людей. Отже, ніхто не міг сказати про незнання законів. Боротьба плебеїв за свої права тривала понад 200 років. Вони діяли рішуче, цілеспрямовано і зрештою здобули все, чого прагнули. Плебеї домоглися права на землю, і наприкінці 4-го початку 3-го століття до нашої ери ліквідації боргового рабства. Верхівка плебеїв отримала доступ до всіх посад. Були дозволені шлюби між патриціями і плебеями. Поступово внаслідок тривалої боротьби між патриціями та плебеями встановилася громадянська рівність перед законом. За цей час у Римі сформувалася система управління державою, що поєднала риси демократичного устрою влади народу і монархії одноосібного правління. Система управління в Римі. Коміції народні збори, верховний орган влади. Ухвалювали закони, обирали магістрів, держпосадовців, магістрати засади діяльності, виборність, спільне правління, відповідальність перед народом, безоплатність діяльності, сенат повноваження, розпоряджався скарбницею питаннями війни і миру, готував державні рішення для затвердження на народних зборах. Народні трибуни обиралися щорічно з числа плебеїв. Магістрати для захисту прав плебеїв мали право вето, забороняло щодо будь-якого рішення сенату та магістрів, окрім диктатора та цензора. Консули, вищий виборчий магістрат Рима. Дві особи обиралися на рік, правили разом. Диктатор. Магістрат з тимчасовою необмеженою владою над усіма громадянами обирався на шість місяців у випадку небезпеки для республіки, війна повстання тощо. Усе населення Риму поділялося на дві великі групи римських громадян та іноземців. Громадяни Риму здобули важливі права брати участь у народних зборах, бути обраним на державні посади, мати власність. Служба у війську стала основним обов'язком римлян. Робота на всіх посадах у Римі не оплачувалася, тому управляти державою могли тільки багаті громадяни. Зміни, що відбувалися в суспільстві, сприяли зміцненню влади та єдності держави. Стабільне становище в державі Рим використав для подальшого розширення територій шляхом загарбницьких воєн.